Після смерті Володимира Мономаха та його сина Мстислава між гілками роду Рюриковичів знов спалахнула боротьба за київський стіл та вплив на політику в усій Русі. На этом фоне в игру вступает крепнущее Залесье, северо-восток страны. За цієї доби київським князем тричі стоє син Мономаха Юрій Довгорукий, похований у церкві Спаса на Берестові. Фігура і судьба этого князя – повод поговорить о реальных тенденциях политической жизни Руси 12-го столетия. Програму «Артефакт» з академіком Петром Толочко і його співрозмовниками Денисом Васильєвим, Вячеславом Дятловим. Доброго дня, Петро Петрович. Доброго дня. Вітаю, Денисе. Доброго дня. Доброго дня, Денис. Коли ми кажемо про Володимира Великого або Ярослава Мудрого, то йдеться про людей, які творять історичну добу. А сьогодні у мене таке враження, що розмова йде про ситуацію навпаки. Є доба зі своїми характеристиками, специфікою, і вона творить певний тип людей. І Юрій Довгорукий – це одна з ілюстрацій цієї специфічної доби. Я не дуже помиляюся, Петро Петрович. Ну, я б так прямолінійно не говорив. Справа в тому, що, як правило, люди є породженням доби, часу, і люди є творцями цієї доби і часу. І хоч Юрій Довгорукий не досяг рівня своїх знаменитих пращурів, батька чи брата, чи діда, от, тим не менше, це була досить помітна постать на давньоруському політичному державному горизонті і постать, яка увійшла в історію багатьма добрими ділами. Чому Довгорукий? Зв'язано ли це з тим, що він аж із Суздаля тянувся к Київському престолу? Или это какие-то анатомические особенности князя? Откуда пошло прозвище, когда впервые стало употребляться? Він заснував Москву. Почему Довгорукий, я даже, честно говоря, не вспомню. Князь московський. Ну, мабуть, така була в нього влада і такі в нього були ресурси, що він міг, ну, дотягнутися до провінцій, до якихось і своєю керівною рукою вершити там якісь справи. Він заснував Москву, але чи він хотів Київ взяти одночасно з Москвою? Та князь московський. Ну, видимо, доставав іздалека. Як і в випадку з Ярославом Мудрим, прозвище Довгорукий Юрій отримав після того, як уже його не було на цьому білому світі. Вперше з епітетом Довгорукий Юрій Володимирович згадується в пізніх літописах 15-16 століття. І звідки пішла ця назва, ніхто пояснити правдиво не може. Ну, очевидно, не буває диму без вогню. Я би пов'язав його з діяльністю Юрія Довгорукого князем Ростово-Суздальської землі. Він був посланий туди своїм знаменитим батьком Володимиром Мономахом в юному віці. Він там служив, якщо можна так сказати, понад 40 років. Він надзвичайно багато зробив для загосподарювання оцього Суздальсько-Залізького краю. При Юрії Довгорукому з'явилися там ті міста, які ми знаємо сьогодні.
Володимир, може Володимир трошки раніше і пов'язаний з діяльністю Мономаха, але так чи інакше вже був там і Юрій Довгорукий. Переяслав Залізький з'явився Юрій Польський там. І взагалі, от в часи Юрія Довгорукого Суздальсько-Залізький край був потужний колонізаційний поток із Середнього Подніпров'я. От наші люди з Середнього Подніпров'я разом з князями пішли ремісники, пішли селяни. Туди були перенесені гідронімічні назви. Там є Десна, там є Трубіж. Там є Ірпінь, там є Либідь, зрештою, і міста, це репліки середньодніпровських міст. Часом дослідники дивуються, як це так в готовому вигляді там з'явилася культура, навіть сільська, яка нагадує міську. Да просто люди пішли наші сюди, туди люди, понесли туди всі досягнення, які були тут. Юрій Довгорукий був народжений, швидше за все, в Чернігові, виховувався в Переяславі і потім став князем Північно-Східної Русі. І оце його відчуття себе як середньодніпровця весь час йому не давало спокою. Князюючи в Ростові, потім Суздалі, він намагався повернути сюди. І не вдавалось йому, і як пише Татіщев, тоді Юрій Довгорукий вирішив створити Середнє Подніпров'я в Суздальсько-Залізькому краї. Володимир на Клязьмі, по суті, розвивався як репліка давнього Києва. Був ворота. Да, центральний храм, Золоті ворота, Печерське відділення, як у нас. Тобто довгі руки, це він багато встигав, так, багато я працював. Думаю, що пізніше люди, знаючи оце все сподіяне, назвали його Довгоруким, справді досягав до того, бо це був північно-східний край, це була околиця Слов'янського світу, і він там будував от осередок такого, якщо можна сказати, києво-руського життя. Ви знаєте, паломництво зробив по всіх містах північно-східної Русі. Це топографічно абсолютно Середнє Подніпров'я. От як ви виходите в Володимирі і дивитеся на заплаву, це все рівно, що з Чернігівського пагорба або з Київського пагорба, а там стоять собори. Якщо ви в Боголюбово їдете, то Боголюбово на такій відстані від Володимира, як Вишгород, від Києва. Я приїхав по полях, розкішні поля з пшеницею, точно такі, як в нашому Середньому Подніпров'ї. І я тоді збагнув, чого оцей колонізаційний потік із Подніпров'я. Я пішов туди і там прижився. Бо люди знайшли похоже. Схоже з тим, де вони жили до цього. Але ж там більш суворий клімат. Часом він не буває такий суворий. От ми бачимо, в наш час не дуже він відрізняється від нашого. Можливо, і в 12 столітті щось було схоже. Трошки це, може, некоректно. Я сформулюю питання, але, ну, приходить воно на думку. От північ Європи взагалі, це народи стримані, такі, які економлять життєву енергію. Тому що, аби вижити в умовах більш північних земель Європи, більше енергії треба віддати на те, щоб налагодити побут. А на півдні дуже веселі такі народи, бо багато сонця, інша побутова ситуація. Очевидно, якісь відмінності кліматичні були, але не настільки разючі, щоб зупинити цей колонізаційний потік із Середнього Подніпров'я туди. Я, Володимир, на Клязьмі, коли був, теж все время ловив себе на мислі, що от такі ж холми, і зараз от тут, ну, в Києві побільше застройки, ну, це дуже похоже. Потому что город больше. Это уже Киев сегодня мегаполис, а Владимир на Клязьме, он остался историческим центром маленьким. Продовжуючи розмову нашу, я б хотів нагадати
цитату з книги Петра Петровича про Київську Русь. Незалежно від династичної приналежності, удільні князі, ледве оволодівши Києвом, ставали з автономістів рішучими і послідовними поборниками єдності. Нестримне прагнення князів до Києва, стіл якого через це був надзвичайно неспокійним і нестабільним місцем, породить часом і свою протилежність. Сильні князі ряду земель будуть намагатися досягнути керівного становища в країні і очолити боротьбу за загальноруську єдність не шляхом переходу в Київ, а стверджуючи в ролі об'єднавчого центру столиці свого князівства. Це у нас характеристика отієї доби, на тлі якої діяв Юрій Довгорукий. Я справді помітив таку особливість, що руські князі могли фрондувати один за одним. Там, якщо він сидить в Чернігові, чи в Володимирі-Волинському, чи в Володимирі-Суздальському, він не дуже схильний підпорядковуватись великому київському князю. Ну, це пояснюється природою самої династії, бо всі вони були порфірородні і всі вважали себе достойними навіть Великого Київського столу. І тому так себе поводили. Але як тільки князь приходив у Київ, він негайно перетворювався із автономіста, сепаратиста такого трошечки, в такого об'єднавчого діяча цілої Русі. Він намагався розсадити своїх синів на найкращі столи, він намагався підпорядкувати князів іншої гілки династичної своєї собі. А вибачте, це була справді турбота про державу, чи просто хотілося підкорити інших родичів? Я думаю, що це була справді і турбота про державу, бо, як кажуть, місце зобов'язує. Якщо він сидить в столиці, то він мусить дбати про всі, про всю Русь, про всі землі, які підпорядковані. Таким об'єднавчим дійством займався і Юрій Довгорукий. Чому його у Києві не так сприймали, як князів інших гілок? З тих, які боролися за престижний київський стіл. Як вважав Татіщев, Юрій Довгорукий прожив 66 років. Помер він в 1157 році. І якщо ми додамо до тих 57 ще 9 років, то виявиться, що народжений він був в той час, як Володимир Мономах князював в Чернігові. Десь в трьохлітньому віці він переїхав разом з батьком до Переяслава, і все його вже підготовче таке юне життя проходило в Переяславі. Через те він Переяслав дуже любив і постійно намагався, якщо не в Київ, то хоч би в Переяслав. І зараз так. Переяслав-Хмельницький. Так, так. В 1135 році, коли великим київським князем був його брат Ярополк Володимирович, то Юрій Довгорукий намагався повернутися сюди, на Подніпров'я, і в Переяслів, і запропонував обмін такий. Він віддає частину тої спадщини, яка на Північному Сході, за Переяслав. Але оскільки Переяслав завжди розцінювався як трамплін до Великого Київського столу, то племінники, сини старшого брата Мстислава, страшенно обурилися цим вчинком з Ярополка, київського князя. І, зрештою, змусили Юрія Довгорукого повернутися на свій північний схід. І відновили статус-кво. Відновили статус-кво, так. І потім за Київ буде боротися син Мстислава Володимировича Ізяслав. А і включиться за цю боротьбу і сам Юрій Довгорукий. Час від часу вони перемінно будуть сидіти в Києві, аж доти, поки не помре Ізяслав Мстиславич в 1154 році. І от з 154 року по 57 рік
Юрій Долгорукий все-таки стане великим київським князем. З часом, в цій цитаті сказано, ця тенденція трошечки зміниться. І з одного боку у нас буде північний схід претендувати на провідні позиції серед князівського роду, а з іншого боку галицько-волинські князі стануть. І хоч вони справді не ставили обов'язковою умовою перехід на княжий великий князівський стіл, але тим не менше вони домагалися причастя в старій руській землі, і вони були такими, по суті, співправителями великого київського князя, в тому числі і син Юрія Долгорукого Андрій Боголюбський. Ми не зможемо обійти тему трагічних подій 1169 року, бо Андрій Боголюбський – це син Юрія Довгорукого. І оце дуже відоме літописне розорення Києва, навколо якого багато спекуляцій буває. Що там сталося? Справді, в 1169 році він пішов на Київ. Пішов на Київ тому, що от без цієї фізичної присутності в Києві його не дуже визнавали старшим князем землі. І він хотів змусити цих південноруських князів до покірливості. В літописі ця подія описана так досить яскраво і драматично. Хоч ми, археологи, ми досліджуємо Київ багато років, і ми не знаходимо того страшного погрому, про який пише літописець. Щось, очевидно, трапилось, щось пограбували, щось забрали, але це проблема не тільки цього князя. До речі, Андрій Боголюбський в Київ не приходив. Приходив його син. Він фізично не був тут, да. Були його спільники, союзники, а він так сюди і не прийшов. Не було протистояння там осередку майбутньої Росії проти осередку майбутньої України. Да? В цій коаліції, яку очолював Андрій Боголюбський, брали участь і, умовно кажучи, кілька південних князів і північних. Так, і на Київ йшли кілька угрупувань, так, фактично. Ну, знаєте, це часом ми штучно переносимо наше уявлення про державно-етнічний розвиток пізніших часів, навіть сучасності, на ті далекі часи. Насправді там нічого подібного не було. І москаль Андрій Боголюбський насправді був онуком Володимира Мономаха, так, щиро українці, як наші залюблені в історії дослідники часом говорять. Тому тут етнічний момент тут не грав жодної ролі. Тут грав момент оцієї боротьби за владу, за досягнення першості на Русі, старішинства, як вони говорили. І цікаво, зокрема, що коли Юрій Довгорукий знаходив собі союзників навколо Києва, щоб на нього претендувати, то опоненти Юрія Довгорукого знаходили собі союзників серед його сусідів, часом найближчих. Часом так і так бувало. І ми знаємо, що перш ніж стати Володимиром Суздальським князем, його син Андрій Боголюбський, пізніший, він же князював тут, на півдні Русі. Спочатку таке невелике князівство з центром у Пересопниці. От на Волині, там в Рівненській області, де є й досі градище в селі Пересопниця розкішне. От він був там князем. А потім, коли остаточно затвердився Юрій Довгорукий у Києві, він йому віддав Вишгород. І уже з Вишгорода Андрій
пішов туди на північний схід. Ну, очевидно, він був там народжений, він був відчував пієтет до того місця, як його батько до Подніпров'я, і тому він туди пішов. Тому, якщо б ми намагалися осучаснити цю проблему, то з цього нічого не вийде. Ну, для того саме, щоб уникнути оцієї небезпеки і некоректності, і наукової, і логічної, переносити якісь наші схеми, уявлення реалії в 12 століття, саме тому ми, як це може не парадоксально, і мусимо запропонувати тим, хто не має часу перечитувати наукові академічні монографії, да, запропонувати зрозумілу, просту, але альтернативну і адекватну схему. Да? От що відбувалося в 12 столітті? Ну, зокрема, от чому кияни, коли князі мінялися так часто у них, і дійсно київський стіл, хоча і залишався престижним, але дедалі ставав більш таким хитким, непевним. От чому вони в тих реаліях одним гілкам Рюриковичів віддавали перевагу, а інших так позбутися намагалися. Юрій Довгорукий тричі був великим київським князем. Чому його двічі виганяли, а от третій раз навіть є версія про отруєння? За що одних любила, а інших? Ну, знаєте, так склалося, очевидно, в історії. Вся проблема була в тому, що руська юридично-правова практика, державна правова практика, не випрацювала чіткої системи заміщення Великого Київського стола. І то його заміщали по лінії старшинства від батька до сина, то від брата до брата. І от це все породжувало значні непорозуміння. Після того, як в Києві князював Володимир Мономах з 1113 по 1125 рік, київський стіл поступово, начебто, якщо не де юре, то де факто, почав асоціюватися із гілкою Мономаховичів. Після Мономаха був Мстислав, після Мстислава був Ярополк, потім В'ячеслав. І от так склалося традиційно, і літописці так записали, що кияни більше були схильні до Володимирового племені, бо тут є і Ольговичі, є інші династії, такі побічні, але в цілому начебто за Володимиром Мономаховим плем'ям родом закріплювався цей стіл. Так, але ж і Юрій Довгорукий, син Мономаха. Так, от з Юрієм Довгоруким начебто це не виходить, правда? Бо він в 49-му, потім 51-му році на короткий час володівав Києвом, але змушений був поступитися знову цим столом Ізяславом Мстиславовичу. Ізяслав Мстиславович, зрештою, теж Володимирова плем'я, правда? Але він вже племінницької гілки, а Юрій Довгорукий був сином Володимира Мономаха. Іноді кияни схилялися до Юрія Довгорукого і говорили, що от ми підтримуємо і так далі. А іноді і не дуже. Я думаю, що от драматична смерть Юрія Довгорукого була пов'язана з тим, що коли він прийшов до Києва, він привів сюди цю Суздальську адміністрацію.
Кияни відчуваються, не були схильні до того, щоб ними командували чиновники із Володимира Суздальщини. І от в літописі є запис такий про смерть Юрія Довгорукова, досить прозоро натякаючи на те, що його отруїли в Києві. Юрій у осьменника Петріла, осьменник – це чиновник київський, і потім захворів, прохворів 5 днів і з того умрів. Все-таки є всі підстави вважати, що підступні київські бояри отруїли Юрія. Такі речі траплялися не тільки в нас, в нашій історії, і в Візантії, і в Угорщині, і в Польщі. Такого добра було дуже багато. І справді князівський рід Рюриковичів постійно зіштовхувався з проблемою порозуміння з боярським оточенням. Іноді це вдавалося, іноді не вдавалося. Петро Петрович, із всіх городів, многочисленних, які ви перечислили, ще є упоминання, що він основав, Юрій Долгорукий основав Кострому і Москву. І от по поводу Москви є спори, він основав чи не він, так все-таки, що там з Москвою? Про те, що Юрій Долгорукий має безпосереднє відношення до заснування Москви, є літописні дані. Є в літописах давньоруських оригінальних, тогочасних, і є в більш пізніх літописах. І літопис дійсно зв'язує заснування Москви з Юрієм Довгоруким. Конкретна ситуація була така, що в 1147 році Юрій Довгорукий запросив до себе туди, на північний схід чернігівських князів, і написав: «Приїжджайте ко мне на Москву». Татіщев говорить, що після цього, як там відбулися ці урочистості, Юрій Довгорукий побудував фортецю там. От Влад мені сказав, що він розкопав, що на Боровицькому пагорбі, там де Кремль, давньоруські знахідки трапляються більш ранні, ніж час життя Юрія Довгорукого. Що там начебто знайдена була печатка київського митрополита кінця 11 століття. Це абсолютно можливо. Це не виключає того, що там була якась оселя. І ми знаємо, яка була оселя. Ми в пізніших літописах розповідається, що там була оселя боярина Кучкова. І навіть тоді, що передає таку пікантність, що Юрій Володимирович Довгорукий закохався в дружину Кучкова і мав з нею певний зв'язок, і бував там. І зрештою сам Кучков наклав головою за свої змагання з Юрієм Довгоруким. Тому боярська оселя була, було якесь село, але назву воно мало іншу – село Кучково, боярська садиба Кучкова. А Москвою цей населений пункт став називатися після того, як Юрій Довгорукий в 1147 році там заклав фортецю. Таке враження складається, що давньоруське Залісся станом на 12 століття – це така давньоруська собі Америка. Суздальсько-Залізький край – звичайно, не був нашою Америкою. По-перше, він не був так далеко за океаном, як Америка для європейців. Але ж це було за лісом. По-друге, за лісами, за полями, за лісами. Але, як говорив один із діячів, що край то далекий, але він наш. Бо він був заселений ще до утворення Київської Русі східнослов'янськими племенами – в'ятичами і радимічами.
Тому, коли утворилося Ростовське князівство, і коли туди пішов першим князем Ярослав, майбутній мудрий, то він пішов, звичайно, значною мірою і в чуже оточення, бо там були і місцеві, і графінські племена, але в цілому і освоєним уже слав'янами до того. І там багато матеріалів є, і поселення, і кургани в'ятичські, вони досліджуються. А уже коли при Мономаху і Юрії Долгорукому відбувалося переселення із Подніпров'я, це був такий, вже, можна сказати, другий етап освоєння того Заліського краю. Давня Русь була досить потужною державою і мала такі межі від Новгорода до Києва і від передгір'їв Карпат до Волговського межиріччя. Це майже півтора мільйона квадратних кілометрів. І на цій території основним етносом були слов'яни, русичі. Юрія Долгорукого було поховано у Київській церкві Спаса на Берестові. Тоді це був монастир, зараз це парафіяльна церква. І до 15 століття в практиці поховальній князівські саркофаги не підписували. А саркофаги в похованні всередині церкви і навколо могло бути за кілька століть досить багато. У 1989 році були розкопки біля Спаса на Берестовім, і тоді поширювалися відомості, що ніби залишки в одному з саркофагів можна отожнити з Юрієм Долгоруким. Ну і дехто, я так бачу, неправильно ототожнює саркофаг, який був символічним, який стояв як надгробок на честь 800-річчя Москви, тобто першої літописної згадки про Москву, да, нібито він пов'язаний з реальною могилою Юрія Довгорукого. В літописі в 1157 році записано, що після того, як Юрій Володимирович помер, його поховали в монастирі у Святого Спаса. Точніше ми навіть не можемо сказати, у Святого Спаса це всередині Спаського собору чи біля його стіни. Віктор Харламов, наш археолог, архітектор, який провадив дослідження Спаського собору, справді знайшов поховання не рядове, поховання, яке було мало такий саркофаг, яке було накрито такою сланцевою перифілітовою дошкою, і про яке можна було б говорити, що воно не рядове, а, очевидно, князівське. І тоді в широкий загал, і пішло якось воно в пресу, що знайшли рештки поховання Юрія Довгорукого. Насправді, ми сьогодні не можемо сказати, що це його рештки. Якщо версія про отруєння Юрія Довгорукого справедлива, то в цих кістках мусять бути рештки якоїсь отруйної речовини. Проведені аналізи не дали такого, не дали таких даних. Крім того, як говорить в літописі, говориться, що Юрій Довгоруков був достатньо високий, статний там, і так далі. Саме поховання це було середнього зросту. Територія Спаського собору перекопувалася, починаючи з часів Петра Могили. В 19 столітті там працював архітектор Покришкін, і який також знаходив поховання в саркофагах. І ми не знаємо, може було десь раніше віднайдено це поховання. Тож, що воно там було, то безперечно, але що із жодним похованням, яке ми розкопали, ми не можемо ототожнити Юрія Довгорукого. В
1947 році, коли святкувалось 80-річчя з дня заснування Москви, тоді вирішили зробити такий кінотаф. І екскурсоводи говорили, що отут похований Юрій Довгорукий. Сьогодні цей саркофаг прибрали. З 47-го року по сьогоднішній день пройшло більше півстоліття. І це вже є також артефакт своєрідний. Тому я був би за те, щоб цю гробницю, вона в чорному мраморі, десь біля Спаського собору поставили, і екскурсоводи б розказували, що от десь тут було поховання нашого великого князя, але ми його не знайшли, а от відзначили так. Ми згадали ще одну князівську постать часів Київської Русі. Постать контроверсійну, неоднозначну, і ставлення до неї і сучасників було неоднозначне, і нащадків неоднозначне. Часом упереджене, часом з якимись легендами довкола цієї постаті. Мало що це князь, який не наш князь, який прийшов з північного сходу там, і так далі. От, насправді князь – це наш місцевий, дніпровський, який довший час князював на північному сході, там немало зробив для північного сходу і увічнив там себе в пам'яті нащадків і отримав пізніше навіть прозвище Довгорукого. Але князь, який все життя мріяв повернутися в золотокований Київ, на золотокований великокнязівський стіл, який, зрештою, здійснив свою мрію. У нас є всі підстави знати про Юрія Довгорукого, пам'ятати його діяння і, зрештою, ставитись до цієї постаті історичної, як до частини своєї органічної власної історії. Дякую, Петро Петрович. Дякую, Денисе. Спасибі вам, хлопці. Будьте здорові. Дякуємо нашим глядачам. Залишайтеся з нами. Це була програма «Артефакт».